За період розслідування слідчим спільно з працівниками кіберполіції Хмельницької області встановлено та задокументовано 54 епізоди і пред'явлено підозру особі за статтями, частина 2 стаття 185, тобто таємне викрадення чужого майна, вчинене повторно, а також частина 1 та частина 2 статті 361 Кримінального кодексу України, а саме несанкціоноване втручання в роботу електронно-обчислювальних машин та автоматизованих систем. За дані злочини Кримінальним кодексом передбачена відповідальність до 6 років позбавлення волі.